Мені хочеться просто для вас, щоб це вже зовсім став випуклий приклад, щоб ви зрозуміли, що таке Петер Сіярту, і що воно себе являє, і що таке взагалі протистояння Угорщини проти України, звідки ростуть ноги, як правильно написав Джулай, дуже видно кремлівське рило. Мені хочеться зараз порівняти два відео Петера Сіярту. Перше відео стосовно України. Дуже принципова людина, яка відстоює інтереси угорців. Про обіцянки останнім часом та так звані спроби примирення в переносному значенні, на жаль, в Україні і надалі основною політикою уряду залишається політика залякування угорської громади та антиугорськість. Непропустимо, що країна, яка нібито прагне євроатлантичної та трансатлантичної інтеграції, постійно залякує та здійснює тиск на національну меншину, яка відноситься до однієї з країн-членів НАТО. Отже, Україна просто нібито так звані спроби примирення робить, але насправді вона постійно залякує національну меншину, абсолютно незалежно від того, що їм спонсорують, для того, щоб знову ж таки створювати таке певне сепарське кодло із іншого боку України. І спонсор – Російська Федерація. Тому що Петер Сіярто одночасно при такій принциповій позиції стосовно прав угорців в Україні зовсім не має таку ж принципову позицію щодо прав на охорону здоров'я угорців, тому що він лиже сраку русським з їхньою ветеринарною вакциною. Господин министр, сегодня вы встречались с российским министром здравоохранения Мурашко и обсуждали вакцину. Недавно в Венгрию была поставлена первая партия российской вакцины «Спутник В». Расскажите, как проходят ее испытания у вас в стране? Да, мы первая страна в Европе, которая получила 10 доз вакцины «Спутник V». Так приехавшие к вам 10 доз вакцины, они уже проходят испытания? Их кому-то вкололи? Или они еще пока хранятся в холодильнике? 10 доз находятся в нашей национальной лаборатории, которая займется исследованиями и вакцинацией. Но сейчас пока не еще в ампулах. Ага, то есть пока ими никто не привит? Нет, прививки еще не делали. Это можно будет сделать после получения всех разрешительных документов. И мы сразу это сделаем. Дуже хочеться, щоб Петеру Сіярту першому вкололи. Звичайно, якщо у них будуть дозвольні документи. Але поки що запам'ятайте цю інформацію. У них 10 ампул з цими вакцинами. І поки що вони проводять дослідження. І дозволів у них немає ніяких. І я дуже хочу, от знаєте, можна всі 10 зразу вколоти з Петеру Сіярту. Тому що Петер Сіярто сидить і такий на російському телебаченні розповідає про лобізм і давлення на нього невинного відстоювателя русських інтересів і русської вакцини, за якою немає ніякого справжнього підґрунтя. І ми знаємо, що це величезний роздутий фейк. І ті, хто підтримує цей факт, просто є людьми, що провокують хибні настрої у суспільстві. І Петер Сіярто до свого народу, до угорців ставиться таке, до своєї нації ставиться таким же чином, як і Медведчук з Рабіновичем, які теж розповідають, що нам всім надо тут вколоть руську вакцину. Він це підтримує. Більше того, він розповідає про жахливий лобізм і тиск. Ну, мені здається, що у випадку з лобізмом російської вакцини, то Сіярта точно в цьому спец. Скажіть, ви испытываете политическое давление на вас со стороны европейских стран с тем, чтобы вы отказались от использования российской вакцины? В СМИ об этом очень много пишут. Да, конечно, есть сильное лобби против вакцин, которые приходят извне Европейского Союза. Но такова жизнь, мы уже к этому привыкли. И мы очень много раз показывали, что никакое лобби не может заставить нас не ставить интересы венгров на первое место. И в интересах венгров получить вакцину, безопасную вакцину, так быстро, как это возможно. А этот лоббизм, он фармацевтический или политический? В смысле, его осуществляют фармкомпании в своих интересах или страны в своих политических интересах? Знаете, сложно ответить. Мы видим, что политические лидеры тоже используют, которые находятся под давлением этого лобби, давайте я так это назову. Наш подход очень прост. Независимо от источника, если вакцина окажется безопасной, то мы разрешим ее использование, и, конечно, вакцинация здесь, в Венгрии, будет добровольной и, конечно, бесплатной. Под давлением находятся какие-то лидеры, а я совершенно независимый просто Сіярта, який абсолютно нормально продавлює постійно тиск на Україну і розповідає про те, що Україна утискає абсолютно невинних угорців, які розповсюджують сепарські настрої. У них є матеріали, які постійно підбурюють ці ось ідеї відділення. Давай так. Давай. Ну, що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що російський канал запросив мавпочку, іноземну мавпочку, до себе, ну, скажімо, по трансляції. Для чого це все робиться?
Давай. Ну, як ви розумієте, росіяни – це люди, які винайшли колесо, винайшли ракету, винайшли космос, і винайшли місяць і винайшли Гагаріна. Ну, оскільки, як і всі генії, вони не винайшли туалетний папір на той момент, але, ну, знаєте, нічого страшного. Сралі, от, сралі мазалі і літіли в космос. А, так само Росія – це дуже прогресивна розвинена країна в усіх планах, і весь світ її просто недооцінює, і всі занижують її, якби оцінку. Люди живуть там і бухають, ну, чисто тому, що це просто вони так люблять, а тому, що вони жрать просто вже не хочуть. Вони просто її бухають, да? І живуть вони в бідності, тому що, ну, це, знаєте, це просто такий стайл. Це просто модно, а весь світ просто не доганяє. І, ну, тим цього не понять, генія не понять. І в цьому особливості русської житті, русської душі. Це коли сурово, все сурово. І ти живеш сурово, бо у тебе такий вибір. Ти вибрав собі таке життя. Ти не хочеш жити як люди, ти хочеш жити як скот. Тому це якби модно, і росіяни від цього торчать, і вони це все люблять. І для того, щоб їм підживлювати їхню великий їхній релігійний запит, а релігія, як ви розумієте, у росіян це Гагарін і наука. Наука і Гагарін. Ракети, Гагарін, наука, і от ми бачимо, вони фармацевтику собі. Пул своєї міфології втягнули, і тому їм треба постійно видавати, пам'ятаєте, як Путін першого робота зустрічав, там такий робот сидів на машині і машиною управляв. Ну, такі були кадри. Типа, Росія, вона передовик мирового прогресу. Ну, тільки такі, знаєте, такий кіберпанк, такий, знаєте, такий кіберпанк, знаєте, без електрики, а чисто, знаєте, на углі. І на газу, і на нефті, на бензині. От, знаєте, комп'ютер у них все так, вливаєш бензин туди, підпалюєш, і він працює. Оце от, ми просто їх недооцінили. Да, ми просто їх не можемо захавати. Ми просто не розуміємо. Ми відстали від русських. Тому от їм треба, їхнього глядача, підживлювати ідею того, що вони придумали вакцину. І вони вже передовики прогресу. Вони комп'ютер придумали. Ну, це там, от, да, дійсно є моменти. А вони придумали і робота, вони придумали і айфон, і все. Вони, коротше, тупо все придумали, тільки чомусь вони жопу обтирають об косяк, да, ну, і от дверей. Просто питання в тому, як людина з іншої країни, якому на голову лапті не давлять взагалі ні разу, як він погодився включитися і бути оцією опущеною тупорилою мавпочкою, стати опущеною використанкою, тому що загалом-то, те, знаєте, може він там опускався, його використовували, але він таки знав, що, типу, знаєте, як то секс по веб-камері. Ти, типа, займаєшся, знаєш, що це прибутково, але такий, от, щоб тільки мамка і папка не бачили, і щоб ніхто із друзів не побачив. Да? То ти то хрестишся, знаєш, робиш те і хрестишся. Гроші капають, і такий, вау, гроші капають, ти сам хрестишся, щоб ніхто це не побачив. Тому, от, оця людина, яка була в кадрі для російського телебачення, я підозрюю, це оцей стан глибокого сорому за те, що хтось це може побачити, і великої якоїсь такої жадібності чи залежності. І це лише показує характер роботи міжнародних стосунків Росії, да? Як вони працюють. І це показує те, що вони знаходять мавпочку, тримають її, не знаю, за якесь там місце якось, і просто нею вертять, як маріонеткою. І я нагадаю, сам Сіярто сказав в інтерв'ю, що у них є, ну точніше, з інтерв'ю Сіярто стало зрозуміло, що у них є 10 доз вакцини, і вони проходять випробування. А в цей же час на українських каналах несеться, наприклад, таке. Абсолютно, с моей точки зрения, неадекватная позиция власти в отношении вакцинирования. И когда уже соседние страны, там Венгрия, допустим, дружественный нам Израиль, закупают российскую вакцину, а мы стоим на таких политических таких шорах, что вот у россиян мы точно закупать не будем, потому и так далее. Отже, уже все, у Венгрия там, ну, короче, Скорик,
Тобі вколоти вакцину російську? Ну так давай ми тебе відправимо в Росію, вколи собі і ходи з нею. В губи. В губи.